купуючи той чи інший продукт, ми не завжди впевнені у його якості. Можна повернути, але чи завжди це вдала спроба? Як захистити свої права споживачеві сьогодні у Всесвітній день споживача? Будемо говорити з гостем, який прийшов до нашої студії. Це Юрій Кислейко, начальник управління захисту споживачів головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. І пан Юрій, вітаємо вас, звичайно, вітаємо. З цим днем. Ми всі споживачі, всі споживаємо усе, що потрібно для нашого життя, і, звичайно, нам треба знати, як захищати свої права. Отож, на сьогоднішній день який закон працює, і взагалі, як споживач може захистити свої права у будь-якому випадку? Ну, почнемо з того, що теж вітаємо. Всі, ви правильно сказали, що ми всі споживачі, споживаємо товари, роботи, послуги, звертаємось до суб'єктів господарювання за різними товарами і услугами, і ми всі є споживачами. І вас також зі святом. Ну, хотілося б почати з того, що управління захисту споживачів входить до головного управління Держпродспоживслужби, і в управлінні є 5 напрямків роботи. Це захист прав в таких сферах, як торгівлі, робіт та послуг, ринковий нагляд, метрологія, реклама, 5 відділів. І ми знаходимося в Дніпропетровській області і в Кривому Розі, і в Павлограді, і в Дніпрі. Тобто достатньо місць, де споживач може звернутися, так? Чи до вас не так просто звернутися? Ні. В цьому році вже було створено 3 консультаційних центри, 3 гарячих лінії, на які споживач має право і може, і необхідно звертатись за захистом своїх прав, зателефонувати, якщо йому потрібна консультація непосередньо з допустим, суб'єктом господарювання. Якщо виникли якісь питання, вони дзвонять і зразу ми надаємо послуги консультації. Або звернутися до нас з письмовою заявою, надати документи, підтверджуючи стосунки між споживачем та суб'єктом господарювання. Можна звернутися на гарячу лінію і так далі. Зараз... Тобто було внесено суттєві зміни. І з цього року вже так. Споживач, можна сказати, що майже повністю захищений, так? Ми стараємося так працювати, щоб він завжди був захищений. Щоб завжди, так. Але ми покращуємо нашу роботу і в мір цифровий теж переходимо цифру, теж звертаємо на це увагу. І ми далі поговоримо і про книгу скарг та пропозицій. У яких сферах життя споживач найчастіше звертається і які права він намагається відстояти в першу чергу? Ну, перше, слід зазначити, що останній був 2020 рік непростий, да, з коронавірусом, з усіма цими всіми хворобами. Дуже багато споживачів ушли в покупку в інтернет. Угу. Чого гріха таїти, де ми саме в інтернеті багато чого заказуємо. Мало того, і суб'єкти господарювання уходять в інтернет, тому що оренда дуже велика, да? Треба тримати штат, треба тримати склади, де це здійснювати сохранність майна та товарів. Тому уходять в інтернет, здійснюють більш такий через засобами інтернету, телефону, зв'язку, продажі. Зараз ви бачите, що у нас з'явилось на вулицях міста дуже доставки, дуже багато. Всі роблять в основному через інтернет. Але ж звичайні є магазини, такі посторінки, куди ми ходимо, де можна суб'єкта господарювання побачити, звернутися до нього, отримати консультацію, подивитись на товар. Тому частіше до нас звертаються з проблемою, як обміняти товар, як повернути кошти, якщо він не був неякісний або не підійшов за фасоном, кольором, як його обміняти, як повернути кошти, якщо це в інтернеті здійснено. До речі, ось це, мабуть, зараз питання номер один. Тому номер що один, так, інтернет, так. Взагалі, якщо це в межах країни, тут більш-менш зрозуміло. Якщо це, наприклад, ресурс в іншій країні, так, дуже багато там з Китаю зараз є замовлень, так, люди постійно
постійно спілкуються, постійно ось якимось чином здійснюють свої покупки, так чи інакше, так? То як себе захистити в такому випадку? Тут ми повинні розгранічити і сказати про те, що неважливо, це в нашій державі або в іншій державі ми заказали товар, треба пам'ятати тільки одну просту річ. Перше, не оплачувати товар, поки ви його не отримали. Теж покупаємо, здійснюємо товар, здійснюємо покупки в інтернеті. Приходить товар, допустимо, там, на Нову пошту, на другі перевезники, які є у нас в місті, прийти туди і заказати услугу огляду товару. Тільки після огляду товару ви повинні за нього платити. Ні в якому разі не робити предоплату, особливо, як кажуть, 100% предоплату ви мені вишліть на карту, а потім ви отримаєте товар. Ні в якому разі на це не йти. Це наша порада як управління захисту споживачів. Чому? Перше, не завжди це підприємець, зачасту це просто фізична особа, яка здійснює торгівлю, і потім довести факт, що ви мали стосунки з суб'єктом господарювання, неможливо. Угу. І в цьому разі, якщо ви між двома фізичними особами проходить ця торгівля, тільки доказати свою правоту можна в суді. Але ж для цього це фізична особа може знаходитись в Дніпрі, а може і в Львові, а може в другому місті, і потім знайти його буде проблематично. Це довга переписка, поиск цього громадянина або підприємства. Зачасту на тих сайтах, яких ми просматриваємо, вказана квартира. Підприємець зареєстрований в своєму будинку або в квартирі. І закон про захист прав споживачів не дає можливості здійснити перевірку за місцем його проживання. Тому захистити права споживача в такому випадку буде дуже проблематично. Пан Юрій, якщо ми, наприклад, вже здійснили покупку і все, розрахувалися, розрахувалися, вам вона підійшла? Ні, навпаки, не підійшло. Є недоліки, є якісь проблеми, є обмеження і так далі. Як повернути свої гроші? Так, перше, що потрібно зробити, це звернутися до суб'єкта господарювання, до підприємця. Там, де ви покупали цю річ, звернутися до нього, але ж ми повинні пам'ятати, що да, існує термін 14 днів, тільки отрізки, що якщо ви товаром не пользувались. Якщо ви пользувались, то це підлягає тільки як гарантійний ремонт. Якщо товаром не пользувалися, він вам не підійшов, перше, що треба зробити, це обратитися до суб'єкта господарювання. Якщо суб'єкт порушує ваші права як споживача, відмовляється. От він каже, я не буду. Так. Не приймаю. Значить, тут декілька шахів. Перший шах – написати заяву в двох екземплярах до підприємця. Прямо там у нього, в тому магазині, де ви здійснюєте покупку, написати заяву в двох екземплярах. Перший екземпляр віддати підприємцю на розгляд. Він повинен повернути вам кошти не пізніше, ніж 7-денний термін. Або на второму екземплярі він ставить свою дату і підпис, що він це отримав, цю заяву. Якщо він не отримає, можливо, задіяти свідків якихось, значить, написати, що ви приходили в цей магазин в такій-то годині такого-то числа. Якщо підприємець вам відповідає відмовою і ваше правопорушення, в жодному разі не конфліктувати, звертатись до управління захисту прав споживачів з вимогою поновити права свої. Тобто також пишемо заяву, так, в управління? В управлінні, так. Це вже особистий прийом. Особистий прийом в робочі часи здійснюється постійно. Ви приходите до управління, пишете заяву, прикладаєте розрахунковий документ, щоб довести ваші стосунки з суб'єктом господарювання. І тільки після цього ви можете бути спокійним, вже включається управління захисту прав споживачів до розгляду цього питання. З приводу ось книги скарг та пропозицій. От вона раніше працювала, потім був такий термін, коли її нібито
Скасували. Так, і скасували. Що зараз? Чи працює вона на сьогодні? Чи можна писати в цю книгу? І як взагалі зараз в Україні з цим? Книгу скарг та пропозицій була відмінена 2 жовтня 2020 року. Як показує цей термін, да, на сьогоднішній день, нічого не змінилося по її відміні. Тобі ж, вона дійсно була устаріла. В час цифрової цифри, да, ми можемо звертатися електронно, ми можемо звертатися за допомогою телефонного зв'язку на консультаційні центри, ми можемо звертатися на гарячу лінію, ми можемо звертатись особисто до нас. Як показує опит і наш європейський опит, споживачі, які здійснюють, наприклад, опять же, повернемось до інтернет-торгівлі, там нема книги з Нема куди писати. Є відзыви, є, і це є самий найвищий показник. У нас її відмінили, нічого не помінялось, ні в лучшу, ні в худшу сторону. Як звертались до нас, найбільш ефективно звернутися зараз це електронно, чи приїхати до нашого управління, попасти на особистий прийом. Якщо потрібна консультація, набрати телефон гарячої лінії і вас проконсультують по будь-якому питанню. А в який термін ви будете здійснювати контроль, можливо, того підприємства? Як швидко ви реагуєте? Якщо людина звертається на гарячу лінію, то ми надаємо відповідь в термін 15 днів. Якщо людина при своєму зверненні не мала якихось додаткових документів, розрахункового документу, якщо, допустимо, підприємець знаходиться не в нашому місті, термін розгляду 30 днів. Можливо, але все одно ви і будь-яке питання розглядаєте. Нема такого, будь-які питання. Питання залишилось питання, без розгляду. Ні, всі питання. На всі, є такі скарги, де дійсно людина не знає права, так, а є права і як у споживача, так і у суб'єкта господарювання. Якщо його права не порушені, але ж він думає, що він, його права порушені, він звертається, ми в будь-якому випадку надаємо відповідь і роз'яснюємо, согласно чого діє, на якій підставі діє суб'єкт господарювання в вигляді відмови. Там. Якщо це конфліктна ситуація і ви вже, наприклад, знаходитесь, ну, наприклад, ви пішли в ресторан, наприклад, так, вам надають якусь неякісну їжу, наприклад, так, ви хочете повернути свої кошти, звичайно, вам не повертають. Ну, наприклад, ось така ситуація. У вас виникає конфлікт, і ви розумієте, що маєте можливість відновити свої кошти втрачені, так? Але ж не бачите результату ніякого. Що тоді? Чи книги скарг та пропозицій в такому випадку теж її немає вже? Куди звертатися? Як бути? Як діяти? Чи далі продовжувати той конфлікт на місці? В будь-якому випадку не треба доводити і не конфліктувати ні з ким. Нерви дороже, як кажуть. Якщо ваші права порушені, і ви вважаєте, що ваші права порушені, обов'язково повинні взяти підтверджуючий документ. Це може чек з ресторану, або, допустимо, з магазину, там щось не повертають. Написати заяву, навіть якщо в випадку вам не підпишуть, суб'єкт господарювання не підпише вам цю заяву, задокументується це на мобільний телефон, або наша порада, зайдіть в інтернет, наберіть захист прав споживачів Дніпропетровської області, є телефон мобільний, наберіть і проконсультуйтесь. Це будь-який може випадок бути. Ми можемо розглядати 1-2 випадки, да, а їх може бути багато, насправді. Так, може в цьому ресторані не тільки ви постраждали, так, а ще набирайте, багато. Набирайте телефон. Якщо це питання входить до управління захисту споживачів, ми зразу будемо його розглядати і проконсультуємо, як діяти. Якщо це сумісне наше управління, це і ветмедицина, і санстанція, значить, ми передамо фахівцям цей дзвінок і з вами зв'яжуться, в будь-якому випадку, зразу поможуть. Добре, що зараз є така організація, яка активно співпрацює з громадянами, тому що був якийсь період, коли ось таке було трошки затища, так? От зараз вже все поновилося. Да, і на сьогодні в нашій області все працює чітко. Управління було раніше самостійним структурним підрозділом, і в нас
нас був час, коли ми переходили від самостійності, служби об'єднялися, ну, відповідно, поки... Так, поки трошки устаткувалася структура, звичайно. Структури, люди, поки... Ну, зараз працюємо і працюємо. Якщо людина втрачає невелику суму, мабуть, вона вже не звертається нікуди, вирішує це питання десь наодинці з суб'єктом господарювання. А якщо вона втрачає велику суму, то вже серйозні ситуації. Чи доводилося вам доходити вже до справ, які пов'язані з розглядом у судовому порядку, наприклад? Як у такому випадку ви дієте? І що треба робити споживачеві, якщо він втратив досить таки серйозну суму? Хочете зазначити наступне. В судових спорах, в судових розглядах ми приймаємо дуже часто, на самом деле. Люди звертаються і на суд, привлекають як нас, як третю сторону для роз'яснення тих чи інших правових відносин. Суд, знаєте, завжди приймає, якщо це в законний шлях, приймає сторону споживача. Тому що споживач... Завжди правий, як? Ні, споживач позбавляється права свого, розумієте? Ну, звичайно, то я так вже сказала на загалом, так, на загальну ту фразу, яку часто доводиться чути, то споживач завжди правий, і тому суб'єктові господарювання, який надає будь-які послуги, треба пам'ятати про те, що споживач, він має таке право поскаржитись і отримати все ж компенсацію за втрачені кошти або за втрачені неякісні послуги. За будь-що. За будь-що. Особливо, ну, було питання, які часто, є сезонність товару, да? От ми зараз йдемо к літу, будуть скарги на наші поставщиків туристичних послуг, так? Це дуже така велика тема. Розповсюджена тема, да, так. І вона не тільки в нашій області, це взагалі по всій Україні. Особенно коронавирус, отмена билетов, потеря денег, конечно же, тут потрібно пам'ятати, що перед тим, як підписувати договір, його треба внимательно прочитати і зрозуміти, порушуються ваші права, якщо вдруг ви будете ограничені в виліті, там, чи країна може там ограничувати виліти, як вам будуть повертати ці кошти? Завжди у суб'єкта господарювання, у будь-якому підприємстві є договір, але ж ви можете попросити додаток до договору і прописати ті вимоги, які ви хочете туди написати. І якщо собі підписання підписує, то він обов'язковий для двох сторін. А у нас, мабуть, не настільки це розповсюджено зараз. Немає такої практики, на жаль. Всі підписують стандартний договор, приходячи до суб'єкта господарювання. Суб'єкт господарювання каже, що договір один для всіх, але ви повинні використовуватися своїм правом і зробити додаток до договору. І там прописати свої права. Ну і наостанок вже, пане Юрію, хочеться почути все ж, як бути споживачеві у будь-якому випадку. Якщо, наприклад, ви вже починаєте якусь справу, ви доводите, що ви повинні були отримати чи послугу, чи якусь консультацію, чи товар, і ви бачите, що ситуація не вирішується, то від першої точки і аж до останньої, що потрібно робити та як відстояти свої права, аби повністю бути захищеними? Перше, хочу зазначити те, що свої права треба відстоювати. Це перше. Друге, якщо права порушені і ви чуєте, що вам необхідна допомога, це перше, це треба звернутися до управління захисту споживачів зі заявою, письмовою заявою та приложити всі документи. Тоді вступає, так сказати, в роботу вже державний орган. Якщо ви не маєте от такі можливості, зателефонуйте. Якщо не маєте можливості зателефонувати, пишіть скаргу прямо на поліцію, поліція нам завжди передасть. Вже меморандуми все позаключали, щоб якщо десь у когось, особливо у час, от лікарські засоби і так далі, ми перенаправляємо за належністю в нашій області, перенаправляємо, особливо в місті, перенаправляємо. Якщо звернулись не туди, нам все одно ця заява дійде. Але ж права свої треба відстоювати.
Я вам дуже дякую, пане Юрію, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, після таких рекомендацій ми вже будемо більше захищеними, хоча б будемо знати, як треба себе поводити, у яких ситуаціях. І, звичайно, перш ніж віддаємо свої гроші, треба пам'ятати, як ми їх потім будемо забирати. Так, так. Це обов'язково. То хочеться всіх попередити і справді, щоб ви були обережні, обачливі в будь-якому випадку, щоб ви слідкували за собою і за своїми близькими. А ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення. До побачення.